Прикол. Даня. Мама, а веди, будь ласка, на це крісло. Тераф'ю Екстра допоможе швидко позбутися основних симптомів грипу. Тераф'ю Екстра – вибухова сила проти симптомів грипу. У моїх пацієнтів різний прикус, тому їм потрібна звона щітка, яка повісь назад. Від кожного Орел Вітрофлекс. Патріот, повісь назад кормушку. Індивідуальні особливості зубів та ясен для більш ефективного видалення нальоту. Орел Вітрофлекс – рекомендація стоматологів номер один у світі. Добре, дінок. Повесь, повесь. А зачем ты высыпал? Дякую, Бутрик, я не... Ой, дякую, Патріот, я не буду. Бутрик, красотка, Дина, красотка, Патріот, красотка. Красотка. Ой. Бутрик, Дина. Бутрик и Дина. Так, Бутрик, красотки. Дина, красотка. Патріот красотки. Бізбрібартер. Добро побіждає зло. Как устроена машинка української власті? Тенденції разума. Почему наш мозг уменьшается? Новый журнал Вести Репортер. Умей быть умнее.